Справедливий суд через так звану судову реформу, внесення змін до Конституції, прийняття закону про справедливий суд. Де той справедливий суд? Так само сьогодні влада намагається створити органи, які фактично сама контролюватиме. До цього згадайте, скільки постворювали. НАЗК, НАБУ, САП, Агентство по розшуку активів, ДБР, яке 3 роки тому створено. Де вони? Де результат? Тобто це чергова профанація і обман людей. Кожен суд в Україні повинен бути справедливим і антикорупційним. На жаль, із цією владою цього не буде. Тому що вони самі займаються корупцією. Що заважає владі боротися з корупцією, коли, наприклад, жінка заступника глави адміністрації президента Філатова на контрактах «Нафтогазі» сидить? Що заважає прем'єру Гройсману, який розказує, що піде в відставку, коли не приймуть закон про антикорупційний суд? А що йому сьогодні заважає боротися з корупцією в «Нафтогазі», коли голова правління «Нафтогазу» і правління виписали собі на 45 мільйонів доларів премії? Який суд їм треба, щоб скасувати ці рішення? Щоб припинити грабувати людей? Нічого, крім одного. Честі, совісті і справедливості, яких, на жаль, у нинішньої влади немає. І тому вони знову дурять людей, розказуючи про те, що створять черговий суд і подолають корупцію. Для того, щоб подолати корупцію, треба змінити цю владу. Раз. Подолати бідність. Два. Через економічний розвиток. Через модернізацію країни, через підвищення доходів українців і відновлення справедливості в судах, проведення реальної судової реформи, яку ми пропонуємо. Звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і загальнонаціональні вибори, щоб люди обирали суддів, як в Америці, як в інших країнах, а не влада створює під себе чергові органи, які, на які будуть тратитися мільярди, а користі ніякої. Крім того, вимога Міжнародного валютного фонду про підвищення цін на газ 11 тисяч гривень за 1000 кубів, про продаж землі. Ви ж подивіться, про що вони говорять. Нам треба все це прийняти, тому що ми не отримаємо кредиту Міжнародного валютного фонду. От заради чого вони живуть. Їм треба кредити Міжнародного валютного фонду. А мені треба розвиток країни. Мені треба відновлення української економіки, робочі місця для українців, збільшення зарплат українців і пенсій для українців. І щоб люди могли за комуналку заплатити, а не останні з хати виносять. І тому, коли нам влада розказує про подолання бідності, найкращий критерій масової бідності в країні – це субсидії, на які посадили всю країну. Тому єдина реальна можливість подолати бідність – це новий економічний курс, який пропонує наша команда. Модернізація, інновації, захист національного виробництва, енергомодернізація, робочі місця і залучення інвестицій, а не обман, який сьогодні пропонує влада. Скажіть, будь ласка, чи під тиском МВФ можливе все ж таки ухвалення цього законопроекту і в тому вигляді, на якому наполягає і міжнародні експерти, і Міжнародний валютний фонд, або зі спекуляцією? Ми не будемо підтримувати вимоги Міжнародного валютного фонду про підвищення цін на газ, про продаж землі і про створення контрольованих зовні будь-яких органів. Тому що це не дасть розвитку країни. Це консервація бідності і сировинної залежності. У нас інший план. Розвиток країни, відновлення економіки, ставка на національного виробника і, як наслідок, створення нових робочих місць для мільйонів людей, повернення їх додому, щоб дати людям заробляти в рідній країні і торгувати не сировиною і дешевою робочою силою, а продукцією торгувати і самим заробляти, а не ходити як бомжі по всьому світу побиратися. Тому що ні в кого немає можливості платити 11 тисяч гривень за 1000 кубів газу. А продаж землі – це взагалі злочин. Тому що треба відновлювати тваринництво і ставити агропереробку в селі. І торгувати не зерном, а готовою продукцією, щоб селяни заробляли і дітей свої годували. Якщо ваша фракція не працює законопроект і загалом же він не буде прийнятий, чи не вбачаєте ви тут підстави президенту розпустити парламент? Президент робитиме все, що завгодно для того, щоб утриматися при владі. Але давайте дивитися на очевидні речі. Ви вірите, що президент бореться з корупцією? Зупиніть 10 людей і попитайте. Я думаю, що 11 з 10 скажуть, що не вірять. І тому, коли нам президент і його політична сила розказують, як вони борються з корупцією,
Якби вони реально боролись з корупцією, ми б давно жили в іншій країні. Бо для того, щоб боротися з корупцією, треба для початку самим нею не займатися. Як це робить нинішня влада. Це перше. Друге. Президент шукає будь-які способи утриматися при владі. Крім того, президент обманює українців. 3 роки тому президент казав, що коли парламент проголосує закон про справедливий суд, ми отримаємо справедливу судову систему. Подивіться останні опитування. 1% людей вірить у те, що є незалежний суд в Україні. Його немає. Ото показник довіри до влади нинішньої і до всього того, що вона робить. Тому просто треба припинити обманювати людей, як це робить нинішня влада. По поводу наращування іспанських активів президентами окружені. Я не коментую ФСБшні сайти, керівник яких сидить в Австрії. Хай вернеться ваш керівник сюди і постане перед судом за зловживання, які він чиняв, і за злочини. Дякуємо.